Ну, а сьогодні в Україні відзначають День військового журналіста. Цей день заснували 16 лютого, 3 роки тому, на честь редактора телерадіостудії «Бриз» Міністерства оборони України, капітана 3-го рангу Дмитра Лабуткіна, який загинув цього дня 2015 року у бою за Дебальцеве. Він до останнього подиху фільмував докази злочинних дій російського агресора на українській землі. Сьогодні у Міноборони вшанували пам'ять героя. З нагоди цього дня нагородили відзнаками Міністерства українських бійців інформаційного простору. Хочу я привітати всіх військових журналістів. Цей день в пам'ять нашого сина. Ніби скорботно, але я рахую, що це свято. Це свято, тому що це пам'ять. Наш син, військовий журналіст, бойовий офіцер, який загинув в бою, отримавши 6 кульових поранень. Отакі події, такі заходи, це така крапелька ліків, що наші сини не забуті. Дуже важливо показувати правду, що відбувається на фронті. Це по-перше. По-друге, дуже потрібно нагадувати суспільству, що суспільство не забувало про тих, хто його захищає. Ну і також додам, що в Міноборони сьогодні вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули 16 лютого в різні роки українсько-російської війни. Це 18 бійців, які назавжди увійшли в історію як герої України. Церемонія вшанування пройшла в залі пам'яті меморіального комплексу. В заході взяли участь військовослужбовці та родичі загиблих на передовій. Сина Пранчука Тараса, старшого матроса. Він підписав контракт 15 листопаді 2015 року. З самого дитинства мріяв, що видно про військову службу, тому що ми його не пускали. Він пройшов весь Майдан в Рівному, так як він ще навчався. І тим часом, як була я в санаторії, він підписав контракт і вибрав морську